Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Близько 30 тернополян прийшли на 8-му сесію Тернопільської міськради з плакатами «Врятуй парк». Вони вимагали від депутатів заборонити будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування «Вулична академія» на території парку національного відродження у Тернополі. Парк пам'ятаю ще з дитинства, ще малою там з друзями на санках катались. Потім приїхали жити неподалік парку і завжди там ходила туди на прогулянку з дітьми. А от бачу, вже виходжу з внуками на прогулянку, вже парку стає все менше і менше. Ну, боюся, що правнуки мої вже не будуть мати де прогулюватись. Ось тому і тут, при такій владі, яка, прикриваючись своїм патріотизмом, починає сесію з гімну, а закінчує дуже аналогічним словом завжди. Боюсь, що не буде де. Ініціативною групою було подано проект рішення про заборону забудови парку національного відродження. Ми сподіваємося, що депутати дослухаються до позиції громади, і все-таки це рішення буде прийнято. Поки що ми прийшли з мирним протестом під стіни міської ради, щоб ті народні обранці, які були вибрані громадою, все-таки її почули. Проєкт рішення про парк національного відродження не внесли у порядок денний сесії міської ради. Його відправили на доопрацювання. Вирішили рекомендувати депутатам Середину не вносити проєкт рішення розгляд сесії міської ради, доопрацювати проєкт рішення, враховуючи зауваження управління правового забезпечення, направити проєкт рішення на розгляд керівників фракції для подання пропозицій. Ну, хай вас не обманює, не обманює. Рішення може бути внесено в принципі. Рекомендувати не вносити, тому що не погоджені проте законодавства. Не приходите до сесії на шоу. Зазначу, у парку національного відродження цього року відбулися три акції протесту «Врятуй парк» – 5 квітня, 17 липня і 31 липня. До протестувальників двічі виходив представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах. От усіх є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в когось будь-які сумніви обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися в відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. От, на даний момент, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Всеукраїнську літню школу для вчителів англійської мови «Camp Lead» проводять у Заліщицькій державній гімназії. Участь беруть 135 представників 22 областей та 20 волонтерів Корпусу миру. Більше розповість телефоном із Заліщик директор Заліщицької державної гімназії Олександра Войчишин. Є 20 волонтерів Корпусу миру, які допомагають проводити тренінги для вчителів і для учнів, адже крім 85 учасників вчителів, є ще 40 учнів наших гімназистів, які теж беруть активну участь у цій літній школі. Дуже приємно, бо це вже не вперше проводиться така літня школа на базі нашої Заліської державної гімназії. Влітку минулого року це було вперше Camp Lead. Навесні це був міні-кемп, який 3 дні тривав, а зараз, ну, 5 днів. І ми виграли 2 гранти. Один грант від американської освітньої програми, а другий грант від посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Надзвичайно така подія, яка, скажімо, крім того такого натхнення, яке дає це спілкування вчителів і готує якраз до нового навчального року, дуже цікаво, дуже корисно, повчально, і тому дуже багато бажаючих приєднатися до літньої школи. І саме зараз є найбільша кількість людей, яку ми можемо приймати. Організували всеукраїнську літню школу для вчителів англійської мови «Корпус миру»
та Міністерство освіти і науки України. За добу на Тернопільщині виявили 9 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У Чортківському районі у селі Долина під час проведення земляних робіт на власній ділянці чоловік знайшов артснаряд калібром 120 мм і ручну гранату F1. Та в лісосмузі поблизу села Росохач під час збирання грибів місцевий житель виявив 4 артилерійських снаряди калібром 76 мм. У селі Заруддя з Баразького району на присадибній ділянці знайшли гранату F1 і в селі Великі Бірки Тернопільського району виявили 2 авіабомби. Частину цих вибухонебезпечних предметів уже знешкодили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Відзавтра буде частково обмежений рух автотранспорту на ділянці дороги від транспортної розв'язки вулиць Збаразька з Луки промислова текстильна енергетична в напрямку транспортної розв'язки вулиць з Луки Тарнавського Коновальця Галицька для проведення ремонтних робіт. Там будуть облаштовувати підвищений пішохідний перехід для попередження дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів та для зниження швидкості автотранспорту під час руху. Підвищений пішохідний перехід буде влаштований фігурними елементами мощення у формі трапеції. Висота конструкції не перевищуватиме 7-9 см, що дозволить безперешкодно пересуватися низькопідлоговим автобусам та тролейбусам. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити уже до святкування Дня міста 28 серпня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 3,8 метра за секунду. Температура повітря протягом дня становитиме 25-30 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!